друзі, бажаємо всього міцного, сонячного, спокійного Краматорська. Сьогодні тут команда Київ Дефендерс привезла чудову, класну карету швидкої допомоги, за яку ми неймовірно вдячні нашим класним партнерам Wirding Here з Німеччини, Генріх, Ральф, Каріна. Ми неймовірно вам вдячні. Ви знаєте, що це те, що рятує життя наших хлопців прямо тут і зараз, і так необхідно прямо в цей момент. І тому тут, урочисто з рук в руки, ми передаємо цю автівку класному бойовому підрозділу. Велика дяка Київ Дефендерс і всім партнерам. Ця автівка дійсно буде допомагати на Донецькому напрямку. Дякую ще раз всім людям і всім, хто допомагав в цьому зборі. Hallo Henrik, hallo Karina, wir danken Sie für Ihre Hilfe. Thank you friends, that's amazing, that's a great project that we met again and we hope we can make great a lot of humanitarian aid to Ukraine in our next project together. Thank you for standing with Ukraine. Слава Україні! Героям слава!